Спонсор показу – тромбоцит. Швидка допомога при синцях. І буря спортивних новин далі налітає на ефір «Ери». Доброго вівторка! Є така важка професія – за «Динамо Київ» вболівати. Робітники цієї професії вже 16 років проводять безсонні ночі, втрачають нерви, гроші і сумують. Сьогодні вони знову залишать родини, бо знову нічна вахта. «Динамо» стартує в Лізі чемпіонів, і Вадим Мєзін перевіряв, як команда готова до євросезону. Сьогодні «Динамо» розпочне свій похід в Лізі чемпіонів домашнім матчем проти віце-чемпіона Італії – «Наполі». Кияни дуже важко грають з італійськими клубами. 18 матчів і лише 2 перемоги. Але «Динамо» готове писати нову історію. Будемо питатися ламати стереотипи. Мені здається, це просто історія. І потрібно готуватися віддільно взяти гру і к ній готуватися. Не брати во внимание, там, откуда ця команда – з Італії, Іспанії чи Англії. Київ для «Наполі» – неприємне місто. Минулого року неаполітанці вже прилітали до столиці України, програли тут Дніпру і вилетіли з Ліги Європи. Але в «Динамо» вважають, що тепер це буде зовсім інший «Наполі». Він став потужнішим. Зараз «Наполі» грає намного більш агресивно. Вони намагаються грати вперед, несмотря на те, що дуже хороший контроль м'яча. І я думаю, що це абсолютно різні команди і, звісно, різні тренери. Нинішній тренер «Наполі» на прес-конференції висипав компліментів «Динамо», назвавши його сильним клубом. «Динамо» відоме атакувальною грою. Це її вирізняє у групі. Кияни здатні претендувати на вихід до плей-офф, і нас чекає виснажливий матч. А ось глядачів поки матч не дуже зацікавив. За даними трибуни, вчора пізно увечері в касах лишалося близько 30 тисяч квитків. Спонсор показу – «Тромбоцит». Тромбоцит – швидка допомога при синцях. До речі, про синці. За півтора місяці до бою реваншу між Володимиром Кличком і Тайсоном Ф'юрі з британцем сталася дивовижна трансформація. На прес-конференції в Лондоні він весь час мовчав і дуже сильно зменшився у розмірах. Та й взагалі був схожий на плакат. Ф'юрі не з'явився на прес-конференцію, і Кличку нічого не лишалося, як традиційну дуель поглядів провести з буклетом з обличчям Тайсона. І тут треба віддати належне британцю. Він не відвів погляду. Кличко до останнього не вірив, що відсутність Ф'юрі – це знову не якийсь жарт. Ф'юрі нема, але я сподіваюся, що ми таки зустрінемось з ним на ринзі. Хоча не здивуюся, якщо він зараз раптом звідкись вистрибне і почне скакати в костюмі Бетмена. І мертві підіймуться, і сліпі стануть зрячими. В Росії настав кінець світу. Кінець чесного паралімпійського світу. Виявляється, не дарма Росію відлучили від паралімпіади, що нині триває у Ріо. Скандалом тижня стало відверте інтерв'ю російських тренерів виданню «Московський комсомолець». Наставник збірної Московської області з голболу Шипілов розповів, що на Росії вже давно відбувається паралімпійська комедія, якій би позаздрив і Гайдай. Здорових спортсменів видають начебто за інвалідів. Де этот чертов інвалід? Не шумі. Я інвалід. А багато атлетів сліпих – це нащадки Паніковського, які виявляються зрячі. Зокрема, гордість Росії, шестиразова чемпіонка паралімпіади із плавання серйозним ураженням зору Оксана Савченко спокійно керує машиною. Так само, як і Олександр Ніволін-Свєтов, якого один з лікарів Уфи звинувачував в симулюванні втрати зору. На Росії тепер бути інвалідом вигідно. За золото паралімпіади платять 4 мільйони рублів, а от зрячих у них так не люблять. Ох ти зрячий! Зараз будеш сліпий? Росія – країна чудес. Там сліпі прозрівають, а з ними прозріває від всього цього і весь цивілізований світ. Але є й приємні прозріння від того, що виробляють українці на паралімпіаді в Ріо. Далі програма «Паралімпійські новини». Спонсор показу – «Тромбоцит». Швидка допомога при синцях. В Бразилії ані вдень, ані вночі не припиняється вивіз золота до України. У п'ятий день паралімпіади свою другу золоту у Ріо здобув миколаєвець Ігор Цвєтов. Йому не було рівних у бігу на 200 метрів. Фехтування на візках у понеділок всі золоті дісталися українцям. Антон Дацько розгромив у фіналі грека, а Андрій Демчук – угорця. А відфехтувавши, обидва львів'яни – Дацюк і Демчук – почали змагатись вже один з одним. Хто краще заспіває, ще не вмерла.
За останній тиждень Бразилія вже на пам'ять вивчила мелодію українського гімну. І багато в чому завдяки плавцям. Тут просто свято якесь. Буквально кожні 10 хвилин на нас сипляться медалі. А стометрівку батерфляєм перетворили на чемпіонат України. Вже в четверте разом у фінал потрапили Максим Крипак з Харкова та дніпровець Денис Дубров. І як днем раніше, Дубров знову увів у Крипака золото. В їхніх розбірках нічия 2-2. У кожного по 2 золоті. 2 срібла їдуть до Полтави. Постарались Євгеній Богодайко та Ярослав Денисенко. Друге місце Ванни Стеценко з Дніпра, Ольги Свідерської з Кропивницького. Бронза Марії Піддубної з Харкова. І все це за один вечір. Паралімпіаду треба було створити. Навіть для того, аби побачити, як українські футболісти бразильці перемагають. У паралімпійському футболі синьо-жовті декласували господарів 2-1 і вийшли в півфінал. В загальному заліку Україна майже наздогнала Британію за кількістю нагород. В наших 61 медаль і впевнене третє місце. У США ніяких шансів нас обігнати. Отак би в економіці.